Іванович, Челсі, Англія, 13 номер Олександр Лукович. Корнер для сербів. Навісна передача, удар по воротах. Кузманович пробиває по воротах. Кернозенко не наважує. Складно. Жигіч. Зміщується він на правий фланг. Але як технічно, незважаючи на високий зріст, зіграв удар по воротах. Давайте повторимо зараз. Так. Ну, ви знаєте, Лазович зреагував все-таки на це. Це така тенденція, потрібно звернути увагу, що Жигіч та Жодної секунди не дають на роздуму гравці лінії оборони. Олегу Допілко, який сам на правому фланзі, замість цього дуже неприємна обрізка. Помилився Назаренко. Жигіч, подивіться, яка техніка, як грає Жигіч, удар по воротах, м'яч влучає. Фактично виглядає лінія захисту нашої національної збірної. Ні, не вдалося. Фактично він зараз єдиний, хто відповідає всім вимогам, так мовити, національної збірної України. Зараз небезпечний момент. Побив, ледь не змусив капітулювати. І от бачите, відзначимо Денис Галайда. Усім видом показує, що буде зміщуватися центр. Сам віддав передачу. От Воронін намагався зачепитися. Назаренко. Пробиває Назаренко. 2-0. Оце так гол, оце так українці. Шевченко вирішив пробити по воротах. Який удар, який сейв від Володимира. Свій клас. Удар по воротах. Воронін. Ні. Ну що ж, сьогодні епізоди ледь не вперше в цій зустрічі Кернозенко продемонстрував, що він знаходиться у чудовій формі і готовий.